Ця благодать направлена на кожного з нас. Ми маємо силу і владу. То давайте цією силою і владою, направимо, скористаємося і направимо її на діла Божі. А Бог їх приготував нам. З своєї щедрої руки, якщо ти будеш просити, Боже, я хочу працювати на твоїй неві. Я хочу, Господи, Він буде давати тобі все більше і більше. І ти... Будеш зростати у вірі, і ти будеш далі зростати у святості. І ти, тому що будеш освячуватись, і ти далі будеш що? Протистояти гріху і перемагати все, що дьявол хоче занести в, твою, в твоє життя, в твою сім'ю чи в твою родину, чи навіть до твоїх сусідів, чи до людей. Ти будеш мати силу і владу, ти будеш мати розум, як вирішити, ти будеш мати мудрість рішення того чи іншого питання, що робити. Не встидайтеся Ісуса Христа. Не встидайтеся його. Чуєте, його практично майже роздягнену в тому вінку, прибили до Христа, знущалися, плювали. Він, він не повстидався нас, чуєте? Він нікого не повстидався. Він знав, що Він виконує місію спасіння, його послав Бог. Сьогодні я говорю до вас. Ви виконуєте місію Христа. І якщо ви не будете згадувати про це, то ви нічого не зможете зробити. Ви як Христос в цьому світі, так сказав Господь. Хтось каже, ми зростаємо маленькі хрести. Я хочу сказати, я не читав маленькі хрести в Євангелії. Ми як Христос в цьому світі. Давайте маленьку віру відкинемо, давайте маленьке невірство відкинемо. Давайте це все маленьке відкинемо. Давайте зростати. Так, да, будуть діти. Будуть юнаки, які вже протистануть дьяволу. і будуть отці, які будуть іти попереду і що показувати своїм життям, так як показували апостоли, будуть показувати, що? Як якою дорогою йде Христос. Зростайте в цьому. Цього прагне Ісус. Він хоче цього. Він дивиться і пильнує кожен, за кожним з нас. Він оберігає нас. Якби ви знали, скільки раз ми мали б ще кудись потрапити, ну, Бог оберіг. Да, все рівно проблеми приходять. Все рівно приходять якісь речі. Ну, ми знаємо, що нам дана перемога. Давайте згадаємо про це за цим столом сьогодні. Це святковий стіл, тут от благодать вся є. І все це даровано новому творінню. Нове творіння. Нове творіння. Той, хто народжений згори, це нове творіння, все нове, старе, все минуло. Я благословляю вас на пізнання цього. Ви за столом Господнім. Ви сьогодні за столом Господнім. І ще одне слово євреям 7.25. Тому може він завжди спасти тих, хто через нього до Бога приходить. Бо він завжди живий, чуєте? Він завжди живий, щоб за них заступатися. Ось то наш заступник. Він завжди живий. Спасені ми благодаттю через віру і це дар Божий, щоб ніхто не міг хвалитися. Це є стіл Господній. Він сказав нам робити так, щоб ми робили це на спомин про його смерть. Тут на цьому столі є дві обітниці Господніх тіло Його, яке за нас ламається, і кров Його, яка омиває нас від всякого гріха. І ми свідчимо, що в цьому є сила і в цьому є життя. Бо приймаємо це, щоб згадати про смерть Господа нашого. Згадуємо і наше сумління. Все більше і більше дивиться на Дух Христа, дивиться на те, що звершив Христос, дивиться на Голговський хрест. Там наше спасіння, воно звідтам прийшло. Воно прийде і до тих, хто почують і увірують. Бо як увірують, якщо не почують? А як почують, якщо не будеш післаний, то йдіть. Я зроблю з вас. Ловців, людей. Ідіть і хрестіть в ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Навчіть народи, ідіть. Чуєте, ідіть. Сьогодні Христос просить це тут, на християнських зустрічах, через цю проповідь. Ідіть. Навчайте, самі навчайтеся і йдіть, навчайте, зростайте у вірі. Христос нам все дав. Все. І якщо Ти ще не прийняв Ісуса, я говорю до тих, хто сьогодні дивиться зараз нас, а ті, хто у вірі, хто з нами йде однією дорогою Христовою, то приготуйтесь теж зараз до спомину про смерть. Візьміть чашу, налийте туди плоду виноградного. Візьміть хліб, щоб приломити його разом з нами. І ми звершимо це сьогодні разом. Зі всією церквою, церквою Христовою, і вона є одна: Христова, немає іншої. Тільки Христова, тому що Христос Він дарував все це. Для кого? Для свого тіла. Для своєї невісти. Він омиває невісту, чуєте, кров'ю своєю. Він вмирає за невісту, щоб невіста мала життя. І Він воскреше, Халілуя! Пішов на небеса, щоб прийти вдруге, щоб взяти невісту з собою. Невіста не може розділятися, чуєте? Вона не може ділитися. Тільки Антихрист готовий ділити невісту, розчимхнувши її. Як ви бачите, що одна рука права в одній стороні, друга в другій стороні, Серце в одній нирки в другій. Як це тіло може жити? Як можна сказати, що воно має одну голову? Християни, спом'ятайтеся. Ви приймаєте тіло і кров собі на смерть? Так написано. Недостойно, бо приймаєте. Я закликаю зараз всі церкви. Деномінаційні. Просто викреслити цю деномінацію свого життя, свого серця викинути, відмовитися від того всього ідолопоклонства, яке ви занесли в свої храми, від тих всіх записок, які ви сьогодні далі пишете і просите, помоліться, щоб я був зцілений чи була зцілена. Зрічіться цього всього, покайтеся в цьому всьому і прикличте ім'я Господнє. І це проповідь Євангелії, доброї новини. Бо немає іншого шляху. А хто отримав, то не повертайтеся до своєї блювотини, не повертайтеся, як свині, до свого корита, до свого болота. Я застерігаю, бо те, що отримали, бо так написано. Що не буде вам дано, а забереться, а ще гірших сім прийде. Я знаю, про що ми говоримо тут. Бо це не раз тут вже збувалося. Ісус Господь. Він царює, Він царює за цим столом, Він годує нас хлібом насущним. Якщо ти ще не прийняв Ісуса Христа, якщо ти тут, Ісус далі стукає в твоє серце. Він прикликає тебе. Як часто люди приймуть це слово, я хочу вам сказати. Приходять і кажуть, поможіть, помоліться, нічого не виходить, приходять, приймають, а потім ідуть, і їх більше немає. Чому ви дали, щоб це слово хтось вирвав з вас, видзюбав? які птахи небесні вирвали його? Що ви почули, що це слово в той вечір зійшло, коли ви плакали тут? Стояли тут, заливали слізьми і казали: Бог, я буду вірна тобі? Ви далі пішли там, де є невірство, там, де поклоняється ідолам, мощам? Хто вам сказав? Чому ви так робите? Чому хочете від Бога все, не будучи йому вірними? Яким чином ви хочете отримати це? Я застерігаю тих, хто сьогодні буде каятися. Або будеш слухати, і ти покаєшся. Я застерігаю тебе повернутися туди, там, де ти був. Тому що сатана він бачить все. Він роздягне тебе. Чуєш? Він вкраде всі гроші твої, куди ти зараз вкладаєш. Він краде в тебе щастя, він кладе в тебе саме дороге твоє можливо. Здоров'я чи, можливо, будемо здоров'я твоєї дитини. Чи залежність, в якій сьогодні живе маса людей. Ви хочете отримати свободу, ви хочете отримати звільнення, а робити те, що противне Богу. Яким чином? Я вам хочу, я вас хочу спитати, яким чином? Ви хочете нагадати, насмітити? Вернутися до своєї блювотини? І хочете сказати, що ви, Божі діти, ви претендуєте на благословіння Отця, яке взагалі-то прийшло через Ісуса Христа, бо так написано. Ми вже благословені. Якого ще благословення вимагає християнин? Я говорю до тих, хто покаявся. І застерігаю тих, хто хоче покаятись, тому що ти повинен визнати, якщо твої гріхи, якщо твоє життя, розпинали Ісуса Христа, то визнайся. Просто зараз визнай це перед Господом Богом. Хочеш впасти на коліна. Падай. Падай на колінах проси. Взивай до нього і каже Бог, я грішний. Йому не треба, щоб ти розказував. Він їх всі знає. Ти головне визнай, що твоя гріховна натура. Розпинала Ісуса Христа. А ти, який покаявся далі, хочеш його розпинати. Ти, який шукав, чекав, я говорю зразу до тих, бо їх є дуже багато. Бо вони далі не пішли. Я хочу сказати: в Черкасах приїжджали сюди, отримали благословіння, отримували зцілення, отримували тут пророче слово на їхнє життя. Все відбувалося. Вони говорили, Боже, нам відкрилися очі. Я говорю тими, що з Христами ходять дерев'яними тут, священнослужителями. Ви, коли говорите зі мною, коли ви слухаєте Євангелію, вам відкриваються очі. Ви стаєте світлою головою, ви чуєте, ви бачите світло. Не я світло, Христос світло. Ну і я, я теж світло, тому що Христос в мені. І Коли я говорю істину, людина звільняється від цього. Я далі бачу: а ви не змінилися. Ви слухали, але не почули, що Господь говорив до вас конкретно. Ви, які покинули церкву, які відійшли від істини, шукаючи хрещення в любов. Бог сказав: ви любіть, я дав любов. Бог любить. Яке ще хрещення? Хрещення є в ім'я Отця, Сина і Духа Святого. Що ви слухаєте? Вам потрібна свята Субота? Забудьте, святий ти. Ми нове творіння. Господь сотворив нове творіння для того, щоб ми виконували що? Волю Божу. Ісус Христос, пам'ятаєте, як Він сухоруки а Він каже, чого же зціляти суботу, чого же робити добрі діла в суботу, Він показував, що не субота, а Він головний. То якщо ти в будь-який день грішиш, то що, субота для тебе свята, і ти там не грішиш суботу. Ти стараєш, будемо казати, з п'ятниці з вечора на суботу зранку бути святошою, то забудь, ти лукаве серце. І ще одне. Я за цим столом говорю: діти Божі, є діти Божі. А ті, хто не вірують, вони не є діти Божі. До якої б національності вони не належали. Да, Бог привів Христа через євреїв. Ну, якщо вони не увірували, вони в царство не війдуть. В царство Боже не війдуть. Да, Ми будемо славити Господа, дякувати за цей народ. Ну, якщо вони не приймуть Ісуса Христа, мені дуже шкода. Ну, якщо вони вибрані, то вони такі самі вибрані, як і ми з вами. Чуєте? Не робіть цю різницю. Якщо чуєте, хтось робить, то скажіть. Я син Божий, я донька Божа. Що ти маєш проти мене? Ти що з якоїсь нової касти? є? І ця гординя поселяється в людях, і ця гординя що? Губить людей. Чуєте? Бо Бог гордим противиться. Медіти Авраама, так написано. І я сьогодні теж про це згадую, щоб ви мали спокій в цьому. Тому що дехто хоче вивищитися, щось показати. Що вони співають таку пісню, чи танцюють так, а ми не так співаємо, чи не так танцюємо, та Господь не на пісню дивиться а на серце. А ми так радуємося Богові, а ви радуйтеся Христу розп'ятому. Христу розп'ятому. Смерті його радуйтеся, бо він сказав: Ой Боже, як буде? Радуйтеся, що я йду до Отця, він сказав. То давайте радуватися цьому. Давайте радуватися крові і тілові Христа. І не забувати, якою ціною ми куплені. І що ми що стали його дітьми Божими? І немає між нами Гелена, Єврея, як там все написано, то читайте Євангелію. І не принижуйтеся, а інші не принижуйте нас. Бо для Бога ми всі рівні. Всі рівні. І ми дякуємо, Господь, що ти зібрав нас. Що ти відкрив ці християнські зустрічі, цю свою церкву у Львові тут і в Черкасах тепер. Я кажу: от Черкасам все рівно. Я кажу до тих людей: ви отримували, і ви далі насміхаєтеся над Христом, не над нами. Над нами вам, ну, насміхайтеся, нема проблем. Але ви насміхаєтесь над істиною. І ви отримали, приїхали, і відвернулися. І інших відвертаєте. Тому я кажу вам, покайтеся, поки не пізно. І всім іншим. Деномінаціям. Господь хоче, щоб ви зреклися цього. Одна церква. Хто хоче бути з вас першим, хай стане останнім. Я дякую Господь тобі. Це є тіло і кров Господня. Тому вертаєшся, якщо ти почав каятись, ти щекаєшся, слава Богу! Це й добре. А тепер приклич ім'я Господня. Приклич, як просто скажи Ісус Христос. Скажи, якщо ти знаєш тепер, що Ісус Христос стукає в твоє серце, ти покаявся. Галілуя, Він не прийде сам. Розумієте, дехто каже, ну хай Бог сам вирішує, дати, не дати. Він же ж Бог, ні. Він хоче, щоб ти приймав в цьому участь. Він хоче бачити твоє серце, Він хоче бачити твою душу, яка кається справді, яка розумом розуміє, Господи Боже мій, я розпинав. Я, мої гріхи розпинали, Господи, як я міг? Я ж не знав про це. От правильно, тому що не знав. Вже б давно покаявся, вже б давно прийняв Христа, А так вже борода слива виросла, будемо казати. Але якщо ти молодий, кайся зараз, ти теж. Чому? Та Бог хоче тебе використати на своїй ниві? Ми молимося за працівників. Скаже, та я не можу, мені лише покаятись. Алілуя, починай з покаяння. А потім зростай в Ісусі Христі. Є школи, слухай, наповнюйся Словом, живи Словом, і ти побачиш. Хто його знає? Можливо, тобі прийдеться піднімати Конго, а можливо, поїхати в Англію, де взагалі-то вже 500 храмів закрито. Християнських храмів. Сьогодні Європа не менше потребує. Та й Америка потребує. Та й весь світ потребує. Вони наче завмерли там. Чому? Знаєте? Бо перестали проповідувати істину. А як перестаєш проповідувати Христа розп'ятого, сили нема в проповіді, є толерантність. Вони хочуть всі дружити. А Бог сказав любити один одного, а не дружити. Це вища статія. І любити, як він нас полюбив. І він ніколи не мовчав фарисеям. Чуєте, не мовчав. Клич Ісуса Христа в своє серце. Ми говоримо далі. Він ніколи не мовчав до тих, хто несе лжевчення. А хто ніс лжевчення в той час? Та ті, що чекали, священнослужителі фарисеї, садукеї, книжники. А Ми сьогодні згадуємо про тебе Христос. Ми не належимо до них, ми належимо тільки Тобі. Я вірю в це. Моє серце, Господи, наповнено любов'ю, любов'ю до церкви. Я дякую за церкву, яку Ти дарував, Господи, кожному з нас перебувати в цій церкві. Я дякую тобі, Господь. Якщо ти сидиш тут і ще не покаєшся, і ти відчуваєш, що Ти повинен вийти і сказати: прости, Господи, сьогодні твій день. Не встидайся. Ти і Бог. Ти зрозумій, як би я не хотів. Ти не вийдеш. Ну я буду проповідувати Євангелію, щоб Дух Святий торкнувся тебе. Ти ж прийшов, хочеш отримати в Бога, але не хочеш прийняти Бога. А в нас по-іншому. А в нас так, як в Христа. Мене не цікавить, як в кого. Мене цікавить, як в Христа, як в Ісуса, як Ісус сказав. А то що люди говорять? Нехай і вас нічого не цікавить. Якщо слово їхнє налягає на Євангелію, ти покаявся? Алілуя, то я тобі хочу сказати, сьогодні прекрасний день. Якщо ти прийняв Ісуса Христа в своє серце, прикликав Його, покаявшись, ти нове творіння. Скажи, легше стало. Відкрилися очі. Чому? Бо отець послав Духа свого Сина, який взиває Авва. Авва в перекладі Отець. Отець. Аллилуйя, слава тобі! Отець, ми дякуємо Тобі за Ісуса, ми дякуємо за цей стіл. Ми віримо, Господи, що тут тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Ми віримо, що саме тут є життя. І ми всі з'єднуємося в цьому житті, в житті Ісуса Христа, Господа нашого. Як всі рівні, брати і сестри, чуєте, рівні, я вас дуже прошу, ніколи не вивищуйтеся. І, і, і мене, не дай Бог, не вивищуйте. Ні, Христос ось то є. Ось то висота, Він голова. Люди говорять, о, голова, М-м-м, має голову. Це голова Христа, голова Христа, алілуя. Тому завжди пам'ятайте, ми тіло, ми члени один одному, щоб жити разом, щоб церква була справді живим організмом Христовим. Там, де є розум Христа. Там і Христос. Там, де є мудрість Божа, там є Христос. Я славлю тебе, Отче. Слава тобі Господь. Всевільник. Те, що робив Христос, Він заповів робити і нам. Ми робимо точно так, як робив Він. Він сидів за столом і взяв хліб. І благословив його. І учим сказав: це на спомин про смерть мою. Він каже, це є тіло моє, яке за вас ламається. Воно ламалося, щоби. Нас було прощено, щоб ми були зцілені його ранами. Воно ламалося ради нас, чуєте, це тіло, яке за вас ламається. І воздавши хвалу цю небесному, він приломив Його. Зробіть теж так. Пам'ятаємо християнські зустрічі. Пам'ятаємо я говорю до церкви, до тіла Христового. Пам'ятайте, що ви є післанцями самого Господа Бога. Щоб це не було просто притянутий, поставлений. А щоб це було так, як Христос в цьому світі. Ви помазані, Божі, Христос, Дух Христа, є в вас. Ви храм Духа Святого і Дух Святий поселився в вас. Ви хрещені Духом Святим. Ви молитеся Духом, ви можете молитися безперестанно. і це наше життя. Молитва безперестанна це наше життя. Просіть людей, моліть людей, чуєте. І пам'ятайте завжди, як і вам було важко прийти, Як і важко вам було зробити цей перший крок до столу Господнього. Не було легко, я знаю. Я по собі кажу. Та й багато вас вже знаю. А приломивши, він роздав учням, що й ми зробимо в ім'я Ісуса Христа. Робімо, як Христос робив. А взявши чашу, Він благословив Це цей кров нового заповіту, яка має силу омити людину всякого гріха. То будьте чисті, освячуйтеся, перебувайте в Слові, в чині апостольському, в чині апостольському. І живіть, чуєте, живіть як Христос. Коли ви проростете в Слові, це буде зовсім не тяжко. Спочатку воно завжди важко. Ходити навчитись важко. Що там в школу в садочок іти перший раз? Важко. В школу теж важко. В інститут вступаєш важко. Сюди потрібні зусилля. Тут не потрібно такі зусилля, як поступати. Тут ти і Христос. І якщо ти віддаєшся Йому Дух Святий веде тебе і навчає. І тоді це все просто. Тому я благословляю, щоб ця простота була і в вас, в вашому житті. Він взяв чашу і благословив це кров нового заповіту, яка за вас проливається. І ми благословляємо цю чашу, Господь, і п'ємо разом з тобою за тим столом, Господь, з'єднуючися в одному тілі, ми одне тіло, пам'ятаємо це, і хай любов буде між нами. І благословивши, Він дав учням. Я підняв руку, тому що в мене закладало вухо, справді. Е, брат положив руку на вухо, я ложив-ложив, і в мене щось воно не відкладалося. Він поклав, слава Богу, другий день я нормально себе почуваю. Алілуя, От Христя є, от зцілилася так. Хто ще? О, ну то я не знаю, там напевно не знімуть. Тоді виходьте сюди. Давайте, давайте, не встидайтеся. Все, я, ми зараз нам е, невже ми не будемо мати свідоцтво? А, я включений, Я я два мікрофона говорю. Алілуя. Ходіть, зцілені. Вставай. Да, хто зцілений цього тижня? Алілуя. Ну, от який герой! Дивіться, які оченята. Ну ходи. Ага, ти наш. Бачите, які в нас підростаючі під покоління. Ну, мамця недавно прийняла Христа. О, сіли вперед, я там ззаді. Дивіться. Ще хтось є. Аллілуя! Це діє Боже. Я можу питатись кожного. Я знаю, що тут стіляється температура 39 і з гахом була, так? Мається на увазі, сьогодні ви бачите. Нормально, 36,6 відчувається. О, бачите, теж стілився тільки що, все. вже Якщо. Прошу. Воно включено чи ні? За чоловіка, так. Да, от за чоловіка вийшло. Да, ще чоловік зцілився. Від чого? Простуда була сильна, і так само руки клали і зцілився. Алілуя, слава Господу! У мене рука була, зцілилася відразу, тільки поклали. Болі живота. Болі живота. Ноги здорові. здорові. Алілуя, слава Богу. Но ті, хто має тварикоз, якийсь чуєте, приходьте. У мене от сьогодні вночі підшлункова дуже сильно боліла. Чоловік поклав руку. Слава Господу! Здорова, стіле! Слава Господу за чоловіка. Шлунок не чую шлунок. Все окей? Краще ніж мало бути. Краще ніж мало бути. Слава Богу, уявляєте? Було краще, а тепер ж краще ніж мало би бути. Їхала за кермом і була надзвичайно велика головна біль. Мама поклала руку під час ну, є... їзди і пропала біль відразу. Алілуя, слава Господу! Більше, напевно, душевна біль, подружка зцілила. Алілуя, слава Господу! Я хочу сказати, ви бачите, от вже подружки, вже мається на увазі, це і діти Божі. Вони знають, знаєте, як в Пісочниці бавляться, як дружно, знаєте, діти хочуть на другий день ще зустрітися. Отак і вони. Вони, вони тільки зростають, вони тільки прийшли. Але я вже бачу, що та любов їхня, вона сіється. От, одна з другою, будемо казати, одна другій допомагає, допомагає, допомагають нести Христа. Так написано, і це справді так. І темрява відходить. Я пам'ятаю, як ти тільки прийшла, як плакала тут, як ти приймала Христа, не знаючи, що робиться. Так само і Христя, тільки недавно, вона сміялася тоді, вона сміялася від радості, тому що каже, щось таке зі мною робиться. Галілуя. слава Господу! Отак Бог діє. Кожний, я думаю, кожен з вас міг би встати сюди і прийти і сказати, а я зцілений від тяжкої хвороби, смертельної. А я вам хочу сказати, а з чого смертельна хвороба починається? Та чогось малого. Вона не приходить зразу. Воно зразу не виростає. Лікарі, напевно, підтвердили би моє слово. Або ті, хто навіть сидять тут, тут є лікарі між нами. Вони підтвердять слово, воно зразу, пухлина не зразу з'являється. Вороба приходить, коли ти ще її не бачиш. То навіщо? Щоб вона приходила до тебе? А якщо прийшла, то куди ти побіжиш? Ти будеш чекати, ти будеш. ні, побі... куди? Ні, не, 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 не Да. Ну, Алілуя. Ні, виходить, що. Люди біжать до лікаря. І справді це добре. Добре, що є лікарні. Слава Господу. І ну, віруючий чоловік, він спочатку побіжить до кого? До Голговського Христа. Все, ви чули? Ви чули? Тут що, були молитви? Боже, зціли, Боженьку дай. Ні, тут було. Чоловік поклав руки. Подружка мені допомогла вийти з депресії. Вона розказувала про Христа. Я вірю, що саме так. І, і вона навіть не розуміє, як це відбувається. Їй здається, та що я можу? Це треба когось, от треба Михайла, як ви кажете. Не, не треба, вам потрібен Христос і вчення. І для того ми є, як служителі, от ми служимо. Служимо, щоб на тій горі будемо стояти і казати, давай ще трошки, не оглядайся назад вперед, вперед, до Христа, тому що на цій горі є Христос. Бо якщо його там немає, чого ми туди драпаємося? Якщо він за нас не вмер, якщо його рани нас не зціляють, то чого ми будемо тут розпинатися і розказувати? Господь сказав, йдіть, зціляйте, бісів, виганяйте, воскрешайте, даром отримали, даром віддайте. Тут ніхто грошей не бере за це. І це дивно, як гроші не беруть, що без грошей, та то якась фількіна грамота. Ні, це грамота Христа. І до речі, Филип там був. І фількіна грамота була, грамота Христа. Те, що написано в Євангелії, і він зціляв, бісів, виганяв, хрестив людей Духом Святим. От мається на увазі, який філя був. Справжній Божий, давайте беріть з нього приклад. Я благословляю вас, я благословляю всіх вас, щоб ви те саме робили. А от вона клала руки на чоловіка. Так, да. Поклонися. Э, Господи, тільки вдруг покликали. Молодіє, знає. <ріст> <ріст> я ще хочу сказати, я тут не видно, але я ну, там по своїм певним чекаю, питанням е, Так, певним питанням. Е, е, я долі, Ви знаєте, що які мені ставили діагнози, я є сіли на звільнена. Від всяких діагнозів, а е, буквально два дні назад мені там треба було сходити в, в поліклініку, і я здала аналізи. Мені просто треба було там для діла. І цей, і ви знаєте, <плес> <плес> ну не так, щоб я не сумніваюся, я знаю це. Е, я йшла, але я єдине, що скажу, що я йшла, я знала, що в мене гарні показники крові. Я єдине, кажу, якщо там сатана буде щось захоче, захоче мені щось підбрехати. Я знаю, Господь, що я зцілена твоїми ранами, і що би там не було, які там. Циферки я знаю одне, що вони на мене, на моє тіло, на мій організм. Вони не мають ніякого. Пливу абсолютно. Я прийшла в такому мирі, забрала свої аналізи, вийшла. Але чесно вам скажу, я плакала, тому що в мене показники я собі тут сфоткала сьогодні зранку. В мене гемоглобін, який там мені там говорили, в мене гемоглобін 124. Це ху, ху, без всяких лікарів, без нічого. У мене там лейкоцити, все в мене все в такій нормі. Я йшла, слава Господу. Я така, я така щаслива. Господь, я не сумнівалася, але я дуже рада, коли я побачила ці цих. Просто рівно електроліти. Електроліти. Ви знаєте, я собі. О, ну звичайно, як свято без цього? Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Ви знаєте, минуло три роки, коли я припнела три сердечка. Слава Господу! Минуло три роки, коли я принесла три сердечка, Це було три роки, коли я тут. Ну вже якраз три роки вже шість років. І я хочу засвідчити, як Бог діє. Вся слава тобі, Господь. Коли ми прийшли, у Вікторії була епілепсія. На неї ніхто не клав руки. Вона була косока і ходила в окулярах. Дякую тобі, Господи, її зцілив. На мене клали руки. Так наш Господь діє, розумієте? Ми не знаємо, як, але він це робить, бо <смі> дуже нас любить. І ще хочу сказати за себе. На мене руки клали. У мене, е, мене був тиск високий, Михайло поклав руки. І Дякувати Боню, але ну, таблетки я не прийняла. Фіброма зцілилася, коли я йшла додому. Теж руки не клали. Я почула сильний біль, і після того мене нічого вже не боліло. Коли я оглянула лікарі, я була повністю здорова. Слава а, Господу! Не, слава Господу! <смі> Ти мені, бачите.